effects on those left behind is the topic. І так, сьогоднішня тема – це розуміння самогубств у військовому середовищі та наслідки для тих, хто залишився. So before I begin, military suicide is a very real, very relevant topic right now, and it differs a lot from suicides of those outside of the military. І перш ніж ми почнемо, хочу сказати про те, що самогубство у військовому середовищі – це та тема, яка досить актуальна зараз, і також ці самогубства мають певні відмінності від тих самогубств, які існують в інших середовищах. And suicide in the military affects everyone. There is no rank or job that is immune to it. І самогубство у військовому середовищі, вони впливають на всіх, хто до цього дотичний, немає ніяких посад або якихось рангів виконання, які могли би бути точно не підтверджені цьому впливу. A lot of studies have been done for militaries, the U.S. military, British, different countries have a lot of studies that have been done to talk about military suicides. In terms of the Ukraine military, there are more and more studies being done as the war continues. І було проведено досить багато досліджень по самогубствам серед військових в Сполучених Штатах і в Британії, також в інших країнах. Тобто це питання досліджувалось, але щодо України, то це питання лише в процесі дослідження, оскільки війна все ще триває. And I say this only because the challenges that the Ukrainian military has versus the U.S. military are a little different. So I'd like to outline some areas where the Ukraine military has some challenges that are unique. І оскільки війна в Україні ще триває, то можу також зазначити, що для українських військових є дуже багато інших викликів, які все ще тривають, і тому для українських військових це досить унікальна ситуація. Okay, next slide. So here are some challenges that the Ukraine military may find as things progress in terms of suicide. І на цьому слайді ви бачите деякі виклики для українських військових, які можуть бути ніби постійними, тривати довго і які можуть спровокувати додаткові ризики суїциду. The first is that the war in the Ukraine broke out suddenly. І перший ризик – це те, що війна в Україні спалахнула раптово. While there was the threat of war, it happened very quickly when things happened about a year ago. І хоча все ж таки тривалий час була загроза війни, але сама війна, вона спалахнула досить раптово, і це сталося приблизно рік тому. I can share a personal story. My husband he was probably one of the last U.S. soldiers in the Ukraine when the war broke out, working with the Ukraine military. І також можу поділитися певною особистою історією. Мій чоловік, він був, мабуть, останнім американським військовим, який був в Україні, який співпрацював з українськими військовими. And part of his role there was training the Ukrainian army on different systems. So there was training that started, and then the war happened, and then the U.S., they had to change how they were going to continue to train the Ukrainian army. І роль мого чоловіка полягала в тому, що він проводив різні навчання, різні тренування та підготовку до роботи з різними системами. І в процесі цього спалахнула війна, і тоді Америці треба було змінити їхні підходи до навчання. So moving forward into this, there was a lack of combat training, validation of readiness, and combat resources. І тому, повертаючись до питань викликів для військових, то можна зазначити, що була відсутність такої реальної конкретної бойової підготовки, було мало перевірки готовності та недостача бойових ресурсів. And this put a lot of people that were suddenly now soldiers and previous military members
in a position of unknown and fear. І тому цей фактор поставив багатьох людей в таку позицію, що вони раптово стали солдатами, і також багато військових, які були військовими, але вони також раптово опинилися в подіях, саме бойових подіях, і це привело їх до ситуації невизначеності та страху. The latest that I was able to find, and I want to say it was from it had to have been from 2022, suicide was ranked the 8th most common cause of death for the Ukraine. І також відповідно до досліджень, які відбувалися останні роки, навіть відбувались в 2022 році, можна сказати, що самогубство в українському військовому середовищі займає 8-ме місце серед поширених причин смерті. And that number is collective of civilians and military. It will be interesting to see if they're able to differentiate and show rates of suicide amongst military. Але оця цифра 8-ме місце – це в сумі серед військових та цивільних, тому було б цікаво, чи можливо виділити саме причини самогубства серед військових. So a lot of the soldiers, and I've heard in previous webinars that I've given, was the questions that have been presented to me by many of you all, is a lot of the soldiers have not had actual training, and if they have had trainings, it's been very quick, and they're put right into the battlefield. І також, як я чула на попередньому вебінарі, виходячи з тих питань, які ви мені задавали, то можна зробити висновки, що досить багато солдат не проходили реальної військової підготовки, або та підготовка, яку вони отримали, вона була досить такою швидкою, і вони в дуже короткі сроки опинились саме на полі битви. A question that I think of specifically was about a young 19-year-old boy who was suddenly the unit doctor, and he was put into a position to decide life or death of soldiers in his unit. І особливо мене вразила історія 19-літнього хлопця, який раптово, досить несподівано для себе, опинився на позиції військового лікаря, і раптово почав отримувати такі функції, як вирішувати питання життя і смерті для солдат з його підрозділу. So you can see where the lack of training can increase the risk for mental health challenges like PTSD. Тому ви можете зрозуміти, що відсутність належної підготовки до дислокації та виконання бойових завдань підвищує ризик розладів психічного здоров'я і включаючи посттравматичний стресовий розлад. A difference between the Ukrainian military situation and the US military situation is when the US goes to war, we go to other countries and we come back to life as it was. This is going to be very different for the Ukrainian military. І також дуже велика різниця між американськими солдатами та українськими полягає в тому, що коли американські солдати опиняються на війні, то зазвичай вони для цього їдуть в іншу країну. І після закінчення свого бойового завдання вони повертаються в свою країну і повертаються до того життя, яке в них було до цих подій. Я не буду вас говорити. Я розмовляю. Будь ласка, виключіть мікрофони. It was accidental. Again, did I miss? I'm not sure if I missed something. No, it was not a question. It was just accidentally about microphones. Oh, okay. Okay. And then the next piece is the lack of resources for targeted psychological training. And this goes across the board. And this is not just in the Ukraine. This is also in the United States. Psychological training that targets suicidality. І також наступна частина, наступний фактор – це те, що не вистачає ресурсів для цілеспрямованої психологічної підготовки та
подальшої підтримки, саме спрямованої на запобігання самогубствам. Але це питання не лише до України, це питання, яке стосується всіх військових у всіх країнах. And lastly, the resources to support transitions back into civilian life, previous positions or professions or roles, moving from soldier to banker, moving from soldier to teacher, different things like that, making that transition back. І також необхідні значні ресурси для того, щоб підтримати оцей момент переходу від буття військовим до попередніх ролей, до попередніх позицій чи попередніх професій. Що могло би підтримати оце повернення від ролі військового до банкіра, чи від ролі військового до ролі вчителя, повернення назад в звичне життя. Okay, next slide. How do military suicides differ from others? Так, чим самогубство у військовому середовищі відрізняється від інших самогубств? Military members tend to have layers of trauma, combat trauma. People come in with childhood traumas, non-combat or military-related traumas, but once they come into the military, they're adding layers of more trauma to what is already there. І перш за все, військові, вони отримують цю травму пошарово, тобто травма нашаровується на ті травми, які вже були у людини. Людина приходить у військове середовище, маючи якісь певні свої дитячі травми або невійськові травми, і там в зоні бойових дій людина може отримати військову травму, яка нашарується на травми, які вже є в цій людини. And what we ask of our militaries may not align with that soldier's personal, ethical, or moral beliefs. І також те, що вимагається від військового, воно може не відповідати особистим, етичним чи моральним переконанням. The freedom or ability to say no is there are consequences if a soldier is asked to do something and the soldier says no. So they have to go along or go forward with things they may not believe in. І у них немає оцієї свободи сказати ні. Тобто, якщо людина є військовим, то сказати ні, відмовитись виконувати щось може мати певні наслідки. І людина постає перед вибором, чи далі йти своїм шляхом, але бути самим на тому шляху, чи виконувати наказ і робити щось, що йде всупереч її особистим переконанням. In addition to injuries, silent injuries, mental health injuries, a lot of soldiers come back with life-altering injuries and chronic pain. І на додачу до цих мовчазних пошкоджень, тобто саме пошкоджень психічного здоров'я, дуже багато солдатів стикаються також з фізичними пошкодженнями, з травмами і страждають на хронічний біль. Survivor guilt and moral guilt are very, very unique to military. Також такі поняття, як провина вижившого або моральна провина, це речі, які досить унікальні для військового середовища. Military members feel that they are part of something bigger. They're part of a family of military members, and I'll let you go. І також військові, вони часто відчувають себе частиною чогось більшого, частиною чогось значного, частиною їхньої військової сім'ї. And when the war ends or they are sent back to be who they were before they were a soldier, that sense of purpose is lost, and that can cause deep depression. І коли війна закінчується, або коли закінчується їхнє бойове завдання, і вони повертаються з бойового завдання, або повертаються назад у своє мирне життя, тоді може втрачатися оце відчуття приналежності до чогось більшого. І тоді це може також для них стати великою втратою і призвести до депресії. And what can increase the depression is a fear of judgment, people not understanding, or the soldier is feeling and holding on to a lot of shame and guilt.
І також, що ще може посилити це відчуття депресії, це страх осуду. Тому що досить часто солдати відчувають, що люди їх не розуміють або мають дуже багато в собі відчуття сорому та провини. And lastly, therapists that are familiar with military lifestyle and the culture. І останнє – це наявність психотерапевтів, які знайомі, досить обізнані з способом життя військових і також певні культуральні особливості. It's not uncommon to hear a lot of military members say, I'm constantly having to retell my story because I'm meeting with someone that doesn't understand what I had to do, or there's judgment on my actions. І досить часто я чую від військових такі історії, що мені постійно треба повторювати і раз по разу розказувати про те, що я пережив, тому що людина просто не розуміє, що я повинен був зробити, або людина осуджує мене за мої дії. And the question is how to become more aware of trends of military mental health, the challenges. And it's great that you're on webinars like this today. І тому необхідно, щоб люди були більш обізнані з тим, що є необхідним, з чим стикаються військові, і для того варто проводити більше таких вебінарів, от як сьогодні ми маємо. I work primarily with military veterans and soldiers in areas to help educate on topics such as this, because the longer the war continues, the more you're going to see these situations of ideations and completions of suicide. І я працюю в основному з військовими ветеранами та солдатами, і також багато проводжу тренінгів таких для підвищення загальної обізнаності з цими питаннями, тому що чим більше буде тривати війна, тим більше ви будете стикатися з такими питаннями і з такими проблемами. Next slide. So what are some signs of military suicide risk? І так, які ж є ознаки ризику самогубства у військового? Pride is one of the biggest factors holding people back from getting the help they need. Гордість – це один з найбільших факторів, які можуть стримувати людину від пошуку тої допомоги, яка їм необхідна. It's that pride of not wanting to leave their soldiers, the pride of feeling like they are weak. Це та гордість, яка дає їм небажання залишити своїх побратимів, своїх солдатів. Це та гордість, яка не хоче дати їм можливість відчути себе слабкими. And that pride usually takes them down to a rock bottom. They just fall and they don't feel that there is help for them. І сама гордість – це те, що ніби їх скидає згори в прірву, і вони падають вниз, і тоді відчувають, що просто не існує нічого, що могло би їм зараз допомогти. So what we see both on and off the battlefield is an increase in risky behaviors. І тому, що ми можемо побачити, це підвищення, збільшення ризикованої поведінки як на полі бою, так і поза ним. And those risky behaviors can be increased alcohol use, drugs. І оця ризикована поведінка, вона може включати також збільшення вживання алкоголю або збільшення вживання наркотичних речовин. And risky behaviors on the battlefield can almost look as if the person has no fear, elevated confidence, putting themselves and others in danger. А ризикована поведінка на полі бою, вона може виглядати так, ніби ця людина є взагалі безстрашною, кидається на всі завдання і цим самим може наражати себе та своїх побратимів на додаткову небезпеку. Isolation
avoiding family, avoiding friends, not wanting to do the things they had done before. Ізоляція. Ізоляція – це уникання членів своєї родини, уникання своїх друзів, уникання колег, уникання виконувати певні завдання, робити деякі речі, які вони зазвичай робили раніше. Very typical are changes in personality with the isolation. They're very agitated, they're angry. They go from one emotion to the next and really can't understand why. І також ізоляція часто супроводжується змінами особистості, що є досить типовим, тобто підвищене хвилювання, тривога, напруга, гнів. Досить часто люди дуже швидко переходять з одної емоції на іншу і навіть не розуміють, чому саме це з ними відбувається. Я перепрошую, нам нижньої строчки на презентації, якщо можна з тим щось зробити. Знала. Ага, добре, я попробую це кудись виникнути. Okay, this is a question about that as I'm sharing screen, but I have some technical issues of Zoom. So it covers the very nearest, the most lower line. Okay, I think it's better. Зараз краще, Наталія? Вже добре, дякую. Так, а верхню, ну, в принципі, видно буде так. Добре, буду туди-сюди його совати. Okay. Very good. Okay. And many soldiers, they don't know how to explain, or they don't understand the feelings that they're feeling, or they don't have the words to describe what they're feeling inside. І дуже багато солдат не можуть пояснити, що з ними відбувається, що вони відчувають, і просто не можуть знайти слів для того, щоб описати те, що в них всередині. There's a decrease in their quality of work, their leadership abilities, and their ability to make decisions is clouded. Також спостерігається зниження якості роботи, зниження їхніх лідерських здібностей, і також зниження можливості прийняття рішень. And this is something that is very difficult because families and friends are going to see this well before the soldier. І це також досить складне питання, тому що члени родини зазвичай помічають це все раніше, ніж сам солдат це зможе помітити. They may just have no sense of pride in their mission, their appearance, how they treat others. It's just a very different shift in personality. Вони можуть втрачати своє почуття гордості за місію, також можуть втрачати почуття турботи про себе чи інших, і це все призводить до досить значних змін в їхніх особистостях. And once again, the risky behaviors such as, the lack of safety for others, abuse of power, you start to see those more and more with less. There's no feelings of guilt or extreme feelings of guilt. І також ми вже говорили про цю ризиковану поведінку. Вона може проявлятися в тому, що відсутнє відчуття безпеки для інших, або також певне зловживання владою. І це виглядає так, ніби у людини за свої дії взагалі відсутнє відчуття провини, або навпаки людина має занадто велике почуття провини за все. Next slide. Okay. Some of the factors that increase the risk of suicide. Так, деякі фактори, що підвищують ризик самогубства. The inability or the difficulty in adapting to combat conditions. Перше, це неможливість або певні проблеми з адаптацією до бойових умов. As we know, last February, winter was upon us, and winter was in full swing in the Ukraine. І, в принципі, наскільки я знаю, що остання зима була ніби на нашій стороні, і також зима була досить теплою і в Україні. Soldiers are now displaced from families. Families are, some were sent to different countries. Some were unknown as to where they were.
and now this soldier is living in, you know, no longer living in their home with heat, and no longer their routines are different, and now every move they make is dictated. Але також дуже багато солдат, вони були розлучені зі своїми родинами, дуже багато їхніх родин опинились за кордоном, або також втратили свої домівки. Також досить багато військових і їхніх сімей змушені жити в холодних, неопалюваних приміщеннях, і також змінились повністю їхні повсякденні рутини, їхнє щоденне буденне життя. І також дуже багато солдат змушені жити в тих умовах, які вони не обирають, які їм диктуються, які їм нав'язуються. Also the level of not just professional, but the psychological training to perform missions in combat. І також є питання недостатнього рівня професійної і також психологічної підготовки до виконання бойових завдань. And what I mean by psychological training is understanding resiliency and the signs and symptoms of depression, different factors for anxiety, what types of combat stress, what those reactions to combat stress look like. І під поняттям психологічна підготовка я маю на увазі це обізнаність з питаннями резилієнтності, тобто життєстійкості, також обізнаність з ознаками депресії, обізнаність з факторами, які можуть призвести до підвищення тривоги, також типи реакції людей на різні стресові умови. And those stress reactions can include physical and mental exhaustion and just maybe even beliefs and the sadness of watching loved ones leave or loved ones killed, friends killed. І також стресові реакції – це може бути як фізичне, так і психічне власне виснаження. Будь ласка, виключіть мікрофони, в кого включений. Або навіть також реакції суму на спостерігання, як їхніх рідних та близьких вбивають, або їхні рідні та близькі змушені покинути свої домівки, або також сум через те, що вони втрачають своїх друзів, їхніх друзів вбивають. And during the course of the war, a soldier may find themselves very confused, very depressed, which may lead to poor decisions being made, and disciplinary actions may happen that can cause depression because they've been put into a situation that they may not understand or have the training, and now they're getting in trouble. І також іноді оце нерозуміння ситуації, яка відбувається, і всі ці фактори, вони можуть призвести до того, що солдат може не виконувати або відмовитись виконувати якесь завдання, а це в свою чергу призводить до певних дисциплінарних актів. І це також в свою чергу посилює депресію, тому що людина може опинитися в ситуації, яку вона не розуміє, або змушена виконувати щось, що протирічить її переконанням. І якщо людина не пройшла певну специфічну психологічну підготовку, то оце нерозуміння може погіршити її стан. A big factor is alcohol abuse. І дуже великим фактором також є зловживання алкоголем. Alcohol is a key factor in numbing emotional pain, trying to use alcohol to go to sleep. And increases in alcohol are definitely a factor that can increase the risk of suicide because that person they are struggling and wrestling with something. І люди можуть зловживати алкоголем для того, щоб заглушити внутрішній емоційний біль, або зловживати алкоголем для того, щоб краще заснути. Але, власне, саме зловживання алкоголем, воно збільшує ризик суїциду, тому що воно свідчить про те, що людина бореться з чимось, намагається виживати в якихось умовах от саме таким способом. Next slide. Okay. So what can military units
do to help combat suicide? І так, що ж можуть робити військові підрозділи самі для того, щоб боротися з ризиком самогубств? Soldiers who report experiencing good leaders are less likely to have symptoms of post-traumatic stress. І військові, які повідомляють про те, що вони служили з дуже хорошим керівництвом, мали хорошого керівника, вони набагато менше підтверджені ризику стресу, впливу стресу. And the reason behind that is they feel protected, they feel safe, and they feel that decisions being made are in interest of the mission, but also the safety of the soldier. І причиною цьому, чому менше, це є те, що такі солдати, вони почуваються захищеними, почуваються в певній безпеці, і також вони відчувають, що рішення їхнього керівництва були прийняті як в інтересах місії, яку вони виконують, так і в інтересах безпеки самого підрозділу. And if soldiers feel that they are supported by their leaders, and their leaders are authentic and vulnerable, then they're going to seek out help. They're going to be encouraged to seek that help. І якщо військовослужбовці сприймають свого лідера як того, хто їх підтримує, і також розуміють, що це може бути також людина, яка також може бути в певному чомусь вразливою, то такі військовослужбовці в подальшому мають вищі шанси шукати допомогу, звертатися за допомогою. And this can be very difficult because military leaders want to be perceived as strong. They want to, it's very difficult for them to maybe be vulnerable, talk about things like this. So this can be, because there is a stigma across the world for military personnel and seeking help for mental health help. Але, в принципі, це досить складно, тому що зазвичай військові лідери, вони повинні мати образ такої сильної людини, і їм дуже важко бути вразливими або показатися вразливими, або говорити про це. Тому що це є стигма, і це є стигма у військовому середовищі всього світу. І також це є певна стигма, чому ніби з їх позиції вони не хочуть звертатися по допомогу для їхнього психічного здоров'я. And while this may sound great, that leaders need to be supportive and effective, the stigma has to be broken. And that is going to be a process that could take years. But if more leaders understand, they're going to, in time, that stigma could be broken. І, в принципі, звучить так досить сильно, що так, керівник, лідер повинен бути підтримуючим, повинен бути емоційним, ефективним, але це, в принципі, те, що могло би зламати стигму і змінити образ лідера, але для цього, в принципі, треба будуть роки, щоб це відбулося, але якщо це буде все ж таки відбуватися, то з часом ця стигма буде зламана. Reducing the stigma can start with educating on signs and symptoms of suicide risk. І зниження цієї стигми може початися з того, щоб почати навчання керівництва щодо ознак і симптомів ризику суїциду. Understanding why suicides may happen. Розуміння, чому саме може статися самогубство. And providing immediate support following a traumatic military incident or suicide within that combat unit. І також в наданні негайної психологічної підтримки після якогось травматичного військового інциденту в підрозділі або після того, як всередині підрозділу вже сталося самогубство. And then also encouraging others to lean on friends and families and also their friends within the unit, the fellow soldiers for help. І також необхідно заохочувати до пошуку та покладання на підтримку друзів, родини і зміцнення оцеї підтримки, взаємопідтримки всередині кожного підрозділу. The more that a soldier feels understood,
the better the outcome. І чим більше солдат буде відчувати, що його розуміють, тим кращий буде результат. No one should ever feel that they need to suffer in silence. І ніхто ніколи не повинен відчувати себе так, ніби він змушений страждати мовчки. Next slide. So how do suicides impact military units? І так, як же ж впливає суїцид на військовий підрозділ? Military units very much mimic a family. І військовий підрозділ, він дуже сильно схожий на сім'ю. And for many, could be the first time they have ever experienced the hierarchy of a family unit. І для багатьох це може бути перший раз, коли вони отримали оцей досвід розподілу певної сімейної ієрархії всередині підрозділу. And it's not uncommon to hear soldiers say that their military families were much more intact and supportive than their birth families. І досить часто можна почути від солдат, що їхня військова сім'я є більше включеною в їхнє життя і більше підтримуючою для них, ніж їхня така рідна сім'я, ніби звичайна сім'я. So you can see how a suicide within a military unit can send shockwaves, just as if it was a family. Тому так ви можете зрозуміти, наскільки сильну хвилю шоку запускає самогубство всередині певного підрозділу. Тобто це так, ніби це сталося всередині певної сім'ї. Everyone in a military unit has a specific role and specific job. And when everyone is together, the mission is executed. Not one person is the one that fights the war. They each have their own place. І в військовому підрозділі кожна людина має свою певну роль, свої певні функції, і коли всі працюють разом, коли весь підрозділ співпрацює, саме тоді місія виконується дуже добре. Тобто ніхто там не є якоюсь окремою одиницею, і ніхто в підрозділі не є тим, хто ніби воює сам на полі бою. So you can see if you pull out an important piece, an important role, it's going to cause an imbalance. And there's going to be a shift in everything in terms of readiness. І тому ви розумієте, що коли з цієї такої важливої системи забирається якась дуже важлива одна маленька частинка, то це призводить до дисбалансу всієї системи і також призводить до зміни, переключення певних ролей і змінює всю систему. Another piece is the guilt of what did I miss? How could I have prevented this? І наступною частиною це є відчуття провини, що я пропустив, як я міг запобігти тому, що сталося. And taking on this sense of responsibility that they could have prevented their friend from completing the suicide. Також це певне набуття власної відповідальності за те, що ніби людина могла якось запобігти суїциду свого друга. And also lack of resources or time to process the suicide. І також одним з факторів є брак ресурсів або часу для того, щоб пережити, опрацювати внутрішньо суїцид, який відбувся. Sadly, during times of war, they just can't just stop doing their job to attend to what has just happened in the unit, and that can be detrimental because they cannot deviate from their mission. Mission continues. Тому що, на жаль, під час воєнних дій немає можливості в якийсь момент раптово зупинитися, взяти якийсь час для себе, для того, щоб опрацювати певні думки, які є, чи переживання, тому що є певна місія, йде якийсь процес, це не можна зупинити, не можна переривати виконання місії. And going back to the stigma,
emotions can be perceived as weakness. So if you have leaders that are showing sadness, showing emotions, that can be perceived as weakness, and there can be a loss in that leader's ability to lead from others. І також є поняття стигми, тобто прояви якихось емоцій можуть сприйматися як слабкість. І якщо є певний лідер, який дозволить собі проявити певні емоції, то це також в подальшому він може сприйматися як ніби слабка людина, і це вплине на те, що в подальшому цей лідер вже не зможе бути лідером, тобто за ним вже не підуть. As you all know, military leaders and military have very serious demeanor, very stoic. Але як ви знаєте, що військові лідери, вони мають такий досить такий певний, досить такий серйозний образ, і вони мають цей образ, який повинен бути непорушним, тобто вони повинні бути сильними, і на цьому образі також багато що тримається. So what ends up happening is the soldiers left behind tend to box and pack away their emotions and their feelings and their sadness over the loss of one of their own. І тому це призводить до того, що солдати повинні ніби скласти в коробочку і відкласти десь в куточок всі їхні переживання, їхній сум, їхні переживання втрати, чи втрати своїх товаришів, чи того всього, що відбулося на полі бою. So there are a lot of emotions and beliefs and thoughts and a sense of responsibility now that soldiers are wrestling with. Тому є дуже багато певних емоцій, переживань, думок, почуття відповідальності, з якими солдати стикаються, але перед якими вони слабкі, які вони не можуть перепрацювати. And quite honestly, they've lost a good friend, they've lost a brother, they've lost a sister, and it's just it's a loss. It's a difficult loss that most of the time isn't able to be grieved properly. Ну і також, якщо солдат втрачає свого побратима, втрачає свою посестру або втрачає когось свого підрозділу, то це, в принципі, є також досить значною втратою. Але через виконання бойового завдання у них немає ні часу, ні можливості відгорювати цю людину, і також ці емоції залишаються закритими. Next slide. Suicide and post-traumatic stress disorder go hand in hand. Where there's one, there's usually another. Самогубство і посттравматичний стресовий розлад, вони зазвичай ідуть поруч, рука об руку, і якщо є щось одне, то зазвичай буде і щось друге. So what is it that puts soldiers serving in the Ukraine at a high risk of developing PTSD? Так, що ж ставить солдат, які служать зараз в Україні, в ситуацію підвищеного ризику отримати ПТСР? As mentioned before, proper training and proficiency in that training. Як я вже згадувала раніше, це, перш за все, відповідність навчання і попередність навчання, тобто передування навчанню, бойовому досвіду. And one of the first criteria for a post-traumatic stress diagnosis is feeling as if one's life is in danger, learning about the death of another. And with improper training and proficiency, this is going to be a very big diagnosis among soldiers. І також, якщо говорити про одне з таких діагностичних ознак ПТСР серед солдат, це може бути те, що стресова реакція, яка відбулась, вона може бути дуже жахаючою і паралізуючою, зокрема, коли солдат дізнається про смерть свого побратима, і ці спогади про травму, вони повністю захоплюють розум. In addition, equipment shortages, as we've seen that a lot of the equipment is coming from other countries. So that sense of safety and feeling as if
they're having to wait on weapon systems and different types of ammunition that can really leave people scared. І також, якщо солдат має ще відповідну психологічну підготовку, то тоді він знає, як можна справлятися з цим відчуттям втрати, коли втрачено свого бойового побратима. Наступний момент – це певний дефіцит обладнання, тому що дійсно, як я чула, то дуже багато зброї, дуже багато амуніції надходять з-за кордону, і люди розуміють, що цього ще треба почекати, і розуміючи, що поки що цього ще немає, це також надає певне відчуття небезпеки, незахищеності. And PTSD, I love what this says here, it hijacks the mind. І в цих ситуаціях ПТСР – це буде щось таке, що захопить повністю весь розум. And it can be from having to directly kill someone, planning a mission that will lead to the death of civilians as sad as it sounds, almost like a collateral, like they have to anticipate the deaths of civilians to carry out a mission. І в подальшому солдат може думати про те, що ніби те, що він робить, це певне вбивство, і що вони планують певні місії, які є виконанням бойового завдання, але можуть призвести також до смерті цивільних осіб, і це може їх спонукати думати про те, як ніби зорганізувати цю втечу від смерті для себе та своїх колег. And for a lot of people, that can be extremely painful and confusing. І це розуміння участі в цих вбивствах для багатьох людей може бути дуже болючим і тим, що дуже призводить їх до розгубленості. Which increases that moral guilt and survivor's guilt. І це, в свою чергу, ще більше посилює моральну вину і відчуття провини вижившого. Sufferers of post-traumatic stress can feel highly alert, unsafe, exhausted. І люди, які страждають на ПТСР, можуть відчувати себе постійно в стані підвищеної пильності, в стані небезпеки, в стані виснаженості. And with that, they will carry a sense that they are permanently damaged and unable to be healthy again. І також вони можуть мати відчуття, ніби вони постійно пошкоджені, ушкоджені і не зможуть ніколи повернутися до стану здоров'я. Feeling permanently damaged and broken with hopelessness of going back to healthy, it's going to set the stage for suicide. І оце відчуття ніби постійної зламаності, постійної ушкодженості і разом з відсутністю надії, будь-коли повернутися взагалі до стану повного здоров'я, це те, що значно пригнічує людину і в свою чергу також підвищує ризик самогубства. Which is where being able to talk to other soldiers about how they're feeling, not feeling alone, and having the support of family and friends is so important. І от тому дуже важливо для солдат мати змогу поговорити зі своїми побратимами, обговорити це, отримати підтримку від своїх побратимів і також отримати підтримку від своєї сім'ї, тобто не бути самими в цій ситуації. So now let's talk about some common therapeutic modalities on the next slide. А зараз давайте поговоримо про певні загальнотерапевтичні методи. Okay. The first that is used, that has been successful, is cognitive behavioral therapy for suicide prevention. Так, перше, що було вже досить тривалий час застосовано і показало свою ефективність, це когнітивно-поведінкова терапія саме для запобігання самогубства. A lot of these modalities they kind of have the same properties and they're similar. So as I describe some of these, they may sound the same. І, в принципі, ці методи, ці модальності, вони часто досить схожі між собою і в чомусь також ніби повторюють одні й ті самі методи, тому, можливо, для когось здасться, що вони дуже схожі чи повторюють одна одну, але я їх перерахувала всі, які ми застосовуємо.
So cognitive behavioral therapy looks at behaviors and beliefs. І так, когнітивно-поведінкова терапія, вона розглядає поведінку та переконання людини. When we start to talk suicide prevention, we want the focus of that cognitive behavioral therapy to look at when someone may go into what's called a suicide mode. Тому, коли ми працюємо на запобігання самогубствам, тоді ми хочемо застосовувати певні когнітивні і поведінкові акти для того, щоб запобігти провалюванню людини в так званий суїцидальний настрій. With this modality, the treatment targets suicide-related thoughts and behaviors. І в цій модальності у нас такими точками мети в терапії це є суїцидальні точки та поведінкові точки суїцидальності. So looking specifically at the thoughts, the beliefs, and what is it that's driving that suicidal ideation or plan for suicide. Тобто ми розглядаємо певні думки та особисті переконання людини і шукаємо з них ті, які ведуть до суїцидальних ідей або навіть до планування самогубства. The next is cognitive processing therapy. Наступний метод – це терапія когнітивним опрацюванням. And with that, in regards to suicide prevention or suicidality, finding those stuck points and beliefs of self. І тут також, коли йдеться про запобігання самогубству чи запобігання суїцидальності, тобто думкам про це, основною метою є думки та переконання стосовно себе. With suicide or let me back up. With situations where someone may feel that their actions are just so terrible that suicide is their only option, there tends to be a sense of exaggerated responsibility. В певних ситуаціях, коли людина відчуває, що все настільки погано, що єдиним вихідом з цієї ситуації є лише самогубство, це говорить про те, що людина має занадто підвищене почуття власної відповідальності за цю ситуацію. So, for example, if someone felt that they were the whole reason that several innocent civilians were killed, they walk around with the guilt that they did it. Тобто, наприклад, якщо хтось почуває себе винним в певній воєнній ситуації, коли декілька цивільних людей загинуло, може здатися, що людина відчуває повністю саме свою власну відповідальність за загибель цих цивільних. And the point behind the cognitive processing therapy is to help them realize the facts that contributed to that and helping them pull apart this idea that they were the reason and the only way to manage is through suicide. І тоді метою цієї терапії когнітивним опрацюванням є усвідомити для людини ще інші факти, які стосуються цієї події, цієї ситуації, також розділити цю відповідальність і показати людині, що це не є її власна особиста відповідальність, і також показати, що суїцид є не лише єдиним виходом з цієї ситуації. The next is collaborative assessment and management of suicidality. Наступний – це спільна оцінка та управління керування суїцидальністю. With this, it's a collaborative relationship between the therapist and the client, working together. І цей метод є про певну співпрацю, про стосунки співпраці між клієнтом та терапевтом. Looking at what is driving the feelings of suicide, what are the triggers, and then the patient being able to create their own
treatment plan. Тут розглядається, що саме веде людину до суїцидальних думок чи суїцидальної поведінки, що саме є тригером, який скеровує до цього, і далі пацієнт уже сам собі розробляє свій план терапії, сам шукає собі вихід. And it's where the client really feels that they are able to be an active role in their care, but the sole focus is their feelings and beliefs of what they have done or not done, and it's solely focused on suicidality. І от саме в цій терапії клієнт особливо відчуває свою певну спроможність, свою активну роль у допомозі самому собі. І тут клієнт повністю фокусується на своїх відчуттях і своїх переконаннях, які, в свою чергу, допоможуть йому справитися з його суїцидальністю. With CAMS, the clinician is there to empathetically just listen to that client, listen to their suffering in a non-judgmental manner, just listening to their pain. І в цій терапії роль клініциста в основному для того, щоб емпатично вислухати про всі страждання клієнта, про всі страждання пацієнта, вислухати безоціночно, просто вислухати весь біль пацієнта. And truly trying to understand the struggle through the eyes of that suicidal patient. Також для того, щоб щиро і відверто намагатися зрозуміти всі ці страждання через очі свого клієнта. Every week assessing scores of hopelessness, physical pain. І щотижня проводиться оцінка за шкалою безнадійності, безпорадності. Щотижня проводиться оцінка фізичного болю людини. Psychological pain. Психологічного болю. And looking at the scores and really focusing in on the higher scores, maybe different this week versus last week. І також щотижня розглядаються рівні, отримані в цій оцінці, і порівнюють, які були рівні там на попередньому тижні або ще на попередньому тижні в порівнянні з рівнями цього тижня. So the whole purpose is really looking at each week and helping reduce those scores and feelings of hopelessness toward suicidal ideations and, potential suicide. І основною метою тут є це такий щотижневий перегляд оцих рівнів і спостерігання за тим, як щотижня знижуються рівні оцієї безнадійності, безпорадності перед своїми суїцидальними думками і суїцидальними ідеями. This CAMS was developed by Dr. David Jobs. And if you have interest, I highly recommend looking into CAMS therapy. І цей метод розвинув доктор Девід Джобс. І якщо вам цікаво, то можете пошукати оцей абревіатура CAMS. От це з англійської, можете пошукати в інтернеті, якщо вам цікаво. I could do a whole webinar on CAMS. It's an amazing modality. We would like to have this webinar. І Ліз каже, що про цю CAMS-терапію може зробити цілий вебінар, тому що це чудова модальність і чудово працює. І я кажу, що ми би залюбки такий вебінар би хотіли. I use it quite often with my clients that are at risk or have expressed suicidal ideation. So it's very, very good. And they're soldiers with post-traumatic stress. Я досить часто застосовую цю терапію з своїми клієнтами, які мають певні суїцидальні ідеї, ну і, звісно, застосовую з солдатами, які мають посттравматичний стресовий розлад. The lastly is prolonged exposure. Basically teaches the patients to approach their trauma memories and feelings either, through thinking or experiencing.
І останнє – це пролонгована експозиційна терапія. Це підхід про те, що ми вчимо клієнта якось приймати і співіснувати з їхніми травматичними спогадами, травматичними відчуттями і вчитися не так сильно на них реагувати. Helping them learn that trauma-related memories and triggers are not dangerous and do not need to be avoided. Ми вчимо клієнта, що спогади та відчуття, пов'язані з травмою, вони не є такими надзвичайно сильними тригерами, вони не є сильно небезпечними, і тому не варто їх повністю уникати. So let's talk about the cognitive model that can be used to educate clients. And this is specifically from cognitive behavioral therapy for suicide prevention. І давайте поговоримо про когнітивну модель, і саме ця модель добре підходить для навчання клієнтів і для застосування когнітивно-поведінкової терапії саме для запобігання самогубствам. And this cognitive model can be used, it doesn't just have to be used for cognitive behavioral therapy for suicide prevention. It can be used with prolonged exposure. It can be used with cognitive processing therapy. So it's not, you can use this with anything. І, в принципі, саме ця когнітивна модель, вона не є такою дуже специфічною. Саме от для КПТ, для запобігання суїцидів, ви можете цю модель використовувати в експозиційно-пролонгованій терапії або в терапії когнітивним опрацюванням. Тобто ця модель може застосовуватися досить широко. So helping the client see that there is a situation. Ми допомагаємо клієнту побачити, що от є якась ситуація. What are their immediate automatic thoughts and images? І знайти, які є автоматичні, моментально виникаючі на цю ситуацію думки та образи. Where is a reaction? Where is that reaction coming from? Emotionally, behaviorally, and psychologically. І визначити, звідки йде реакція, звідки саме йде реакція емоційна, поведінкова та фізіологічна. So what are they feeling? How are they behaving? And how is that impacting their thoughts? Тобто, що саме вони в цей момент відчувають, як це впливає на їхню поведінку, і як це в подальшому впливає на їхнє самопочуття та думки. And for many, they've never even looked at it in these steps. And it helps give them an idea of recognizing the emotional reaction, the behavioral, and the physiological. Are they feeling it in their stomach? Are they feeling it in their shoulders? Mm-hmm. Wherever we hold stress. Угу. І досить багато людей ніколи не задумувалися над саме такою покроковим аналізом цього процесу, а це допомагає людям побачити, які саме емоційні реакції у них виникають, як саме поведінково вони на це реагують і як саме це впливає на їхні фізичні відчуття, тобто, можливо, якісь відчуття десь там, неприємні відчуття в животі, чи в плечах, чи як в цілому їхнє тіло реагує на стрес. Ultimately recognizing triggers that may lead to those automatic thoughts of suicide. І таким чином можна розпізнати автоматичні тригери, які автоматично ведуть людину до суїцидальних думок. Okay, so the next slide is a cognitive model for seeking help and why there are barriers or what barriers are imposed, self-imposed on the client. І на цьому слайді бачите когнітивну модель вже для пошуку допомоги у клієнта. І тут ми допомагаємо клієнту визначити, що саме є певними внутрішніми бар'єрами, що їм заважає, і, власне, що навіть заважає шукати допомогу. So this is an interesting one because someone may be in a situation where they're contemplating suicide or they're under extreme stress, feeling anxious. І це досить цікава модель, тому що, я думаю, що часто люди стикаються з тим, що вони були свідками чийогось самогубства, тобто вони це бачили і переживали,
Або також стикаються люди з якоюсь значною з психотравмуючою ситуацією. So if the person in their safety planning, they know when I feel this way, I send a text to a friend or partner, but then you find out that they don't. І людина собі встановлює таку установку, що якщо я відчуваю от такі почуття, якщо я перебуваю в такому стані, тоді я можу про це написати своєму другу або партнеру, але далі ми переживаємо про те, а що буде, якщо мене неправильно зрозуміють. So looking at what is the thought, what's holding that person back from sending that text or making a phone call? Is it the thought of weakness, perceived weakness? І тут ми розглядаємо, а що саме застерігає людину від того, щоб надіслати цей текст або позвонити людині і попросити про допомогу. Чи це є певне небажання, щоб тебе сприймали слабким? Well, do they feel as though maybe their friend will call the authorities to come get them, or that they won't be understood? Або, можливо, людина має певні думки стосовно того. Плита горить на кухні. Виключіть, будь ласка, мікрофон. Бо я не дуже бачу. Або людина може переживати про те, що якщо вони напишуть чи позвонять, то людина їх неправильно зрозуміє або покличе когось більш авторитетного на допомогу. Тобто і для цієї людини, яка попросить допомогу, вже будуть якісь інші наслідки. So then looking at what is the emotional reaction with their thoughts, and what is it about that reaction, and helping them go back and dispel that, or find a different means to ask for care. І таким чином ми спостерігаємо за емоційними реакціями, які у людини виникають, коли вони думають, що їх там застерігає від того, щоб отримати допомогу. Далі ми повертаємося до цих думок, і або ми змінюємо цю думку, якось змінюємо формулювання цієї думки, або ми знаходимо інше значення для людини, для того, щоб надати інше значення цьому процесу пошуку допомоги. Okay. And that's something that you can do in session with clients to help them. A lot of people are visual, and this can help them really break it down and see what is it. Because for most people, if I'm upset, I'll just send my friend a text. But what's really happening, and why aren't you carrying through with that? Because that could be the difference between life or death. І, в принципі, от я використовую цю схему, і вона досить добре працює, тому що досить багато людей є візуалами, і таким чином можна, власне, на власні очі побачити, а що саме заважає. Але також в деяких ситуаціях багатьом людям досить просто. Якщо от мені сумно, то я просто собі напишу чи позвоню своїм друзям і про це розкажу, але іноді виникає питання, а чому ж саме я не можу звернутися по оцю допомогу, по допомогу з оцього питання. І іноді буває так, що саме це питання може стати питанням життя і смерті. Next slide. I found this quote a couple of weeks ago, and I thought that it was very fitting. The outward appearance of a fit, knowledgeable, and confident soldier embodies the image of a strong warrior, sadly masking inner suffering, pain, guilt, and hopelessness. Я знайшла цю цитату буквально пару тижнів тому і подумала, що вона підійде до цього вебінару. Тобто зовнішній вигляд підтягнутого, обізнаного та впевненого солдата втілює образ сильного воїна, а, на жаль, маскуючи внутрішнє страждання, біль, провину та безнадію. And what this means to me is that someone who is a soldier who has been through so much, while they may look fit and knowledgeable and confident as if nothing is wrong, inside there can be a lot of pain and suffering.
І що саме ця цитата означає, власне, для мене, це про те, що хтось, хто є солдатом, який вже має досить добрий бойовий досвід, він для всіх виглядає підтягнутим, обізнаним, впевненим в собі, і виглядає, і всім показує так, ніби в нього все добре, але насправді всередині може бути дуже багато болі та страждань, замаскованих від всіх інших. Soldiers are taught to not show emotion, not even feel emotion. Situations they're put in can cause them to be very numb. So what may look like a strong person is likely someone in a lot of pain. І солдати, вони вчаться не показувати свої емоції, також вчаться не відчувати емоції, тому що ті ситуації, в яких вони часто перебувають, вони можуть призводити їх до такого навченого емоційного оніміння. Тобто людина, яка виглядає як дуже сильна, насправді всередині може мати дуже багато болісних переживань. And if you have a client who is a soldier and you suspect they're in a lot of pain, my advice is to help them feel safe, listen, be empathetic, and within a few sessions, you'll see they'll start to open up, but they have to trust you because what they're about to share can be very difficult for them to talk about and for you to listen. So just being very empathetic, actively listening, and they will come forward and they will start to talk about these emotions. Тому, якщо у вас є солдат, клієнт, і ви підозрюєте, що у нього є дуже багато внутрішнього болю, то вам треба допомогти цьому солдату відчути себе в повній безпеці. Для цього вам треба добре його слухати, бути емпатійними, відкритими, і через декілька сесій вони відкриються вам повністю, але для цього їм треба довіряти вам. Тому що те, чим вони з вами поділяться, можливо, буде для вас досить складно почути, а для них це точно буде досить складно говорити. Тому вам варто емпатійно і активно слухати, і в подальшому солдат повністю перед вами розкриється. All right. Next slide are questions. My favorite part. І так, наступний слайд у нас питання, і це моя улюблена частина вебінару. And I'm not joking because the questions that you ask are always so just wonderful. And I mean that. They're very well thought through. So I enjoy the questions. So if you have any. І я не жартую, коли кажу, що це моя улюблена частина, тому що ті питання, які ви мені задаєте, вони зазвичай досить такі, які показують, що ви дуже добре з цим працюєте, і це завжди дуже цікаві питання, і ті питання, які мене також надихають на досить цікаві відповіді, тому хочу почути ваші питання. And we have one. Наталія, будь ласка, питайте. Дякую. Мені цікаво, от в чомусь в факторах ризику не згадується про те, що коли знають бійці про те, що хтось вже скоїв суїцид, то після того починається прям хвиля. Після 2014-2015 року помітили, що якщо в ЗМІ публікувалось про те, що там були скоєні суїциди бійцями там або ветеранами, то прямо після того цілі хвилі починалось. От який тут механізм, і як, крім того, що не розголошувати інформацію, як ще цьому можна запобігти? Дякую. So it's interesting to me that why, talking about factors of risk of suicide, you didn't mention that usually when soldiers get known about that somebody caused suicide, so it leads to like a big wave of suicide in their unit and in other units, because we had the situation in 2014 and 15 that after learning from news that somebody committed a suicide,
there were a lot of other suicides. And also, what is the mechanism of this process and how can we prevent all those suicides? Well, I think that it is about like keeping this situation in silent, but what else can we do? Yes, absolutely. This does happen. And I believe it happens because it causes soldiers to start thinking about their own feelings, things they hadn't thought about, the survivor guilt. What didn't I do? And it can cause a chain reaction. Так, ви абсолютно праві, таке трапляється, і воно трапляється і зараз. І, на мою думку, це трапляється тому, що тоді, дізнавшись про цей суїцид, солдати починають думати про свої власні почуття, про те, що вони раніше не задумувались. Також починають думати про свою провину вижившого, про те, а що я зробив так чи не так. And what can be done is, as a clinician, as a therapist, assessing your comfortability with talking about suicide and asking the question, are you going to kill yourself versus are you going to hurt yourself? Have you thought about it? It's being very, very direct. Are you going to kill yourself? Because, and you really have to look at yourself and how comfortable you are with the topic. And the more leaders and clinicians learn to have that comfort and ask those hard questions, that's where we're going to really start to help others and make a difference. І саме ці думки, вони спричиняють цю цепну реакцію. А що ви можете зробити? Це, перш за все, мати такий певний внутрішній комфорт для того, щоб обговорювати ці теми з солдатами і в процесі обговорення взагалі теми суїциду, в принципі, задавати пряме питання, чи ти хочеш себе вбити? Не формулювати питання, чи ти хочеш собі нашкодити, чи ти хочеш себе пошкодити, а питати прямо, чи ти хочеш себе вбити. Але також потрібно ще для себе зрозуміти, наскільки вам, власне, комфортно говорити на цю тему і піднімати цю тему. І чим більше ми будемо піднімати обізнаність клініцистів та керівництва, лідерів військових, обізнаність цій темі, то у них буде більше внутрішнього комфорту говорити про цю тему, піднімати цю тему. І таким чином це збільшить можливість допомогти та запобігти. Пану Марія. Hello, I will try in English. So actually, I would like to ask two questions, if it's okay. It's two of them about PTSD syndrome. So I have now a client who fight on the east of country on the beginning of the previous year. And so he heard everything and saw everything and so on. And for now, only after 3 months of our work, he actually admitted that he's having flashbacks. So the first aim for our therapy wasn't about the war at all. So it was about relationships. And because he's still a soldier who can be again asked to go to the front line, I was thinking whether it's really a lot of things that I can do, because I was taught to learn to deal with PTSD as there is okay, there's nothing can hurt you now, and so on. And for him, as even though I'm civilian person, I can also be hit by some missile. And I said that what I advised him, I wanted to have your comment on this, that in another situation, I would told you that
But in the situations that we have, actually, it's good that your psyche, that your mind really reacts, even though it reacts like false on 99% of situations, it will really, it can really save your life in the 1%. So, and what I advised, he's still a soldier, but now in a more safe territory. I advise to have like muscles relaxation and something like this, just to relax the stress, whether when it's not appropriate. Maybe you have some recommendation and also have maybe something I can add. Yeah. So a lot of times they're going to come to you. One moment, please. Марія, скажіть ще на загал українською. Так, в мене є військовий клієнт, який нещодавно сказав, що в нього є флешбеки. Тобто він, коли лягає спати, в нього спалахи, він реагує дуже сильно на звуки. І він, ну, я постала перед питанням, що я можу зробити для нього, щоб полегшити його ситуацію, так як війна продовжується, він продовжує служити. І тобто, що я наразі порекомендувала йому, що це м'язова релаксація в моменти, коли він знаходиться в безпеці і не на робочому місці, і також, що сказала, що ми всі знаходимося, незважаючи на те, що там цивільні чи військові все одно знаходимося в цьому стані, що війна продовжується. І тому не можна сказати, що ти в безпеці зараз. Okay. So I would say, first off, that when they come to you, they're gonna come and say, I'm here for relationships, I'm here for that. And then once they build rapport, get ready, because it's all gonna come out. And that means that you're doing an excellent job with him, because he's continued for treatment and he's coming back, and now he's sharing some very difficult things. So good job. You're doing great. So what I might do is, he's in a safer environment now. It sounds like he's still a soldier, but maybe not in like as direct combat. Look at what are the flashbacks and what's causing them. Is it things he's seeing? Is it things he's hearing? Is it the news? You know, really looking at what those flashbacks are and kind of going into, where is this coming from? What's driving the flashbacks? And when they're able to look at it like that and separate that from themselves, it can be a little less scary. And so I would say that I think the advice you've given him has been really good. And just continuing to listen to his fears, and also explaining to him that he's not in the same environment that he was. He could be put back, but he's not, and helping him realize that he's in a safer place. That was different. And because when they've been through trauma, they're just expecting it all to come back again. They're expecting the same situation, and really helping him realize that this is different. While that could happen right now, it's not. You're just listening. I hope that helped. Thank you. But the relaxation, excellent technique. Excellent. Because when they start to feel the trigger and the anxiety, recognizing where they're feeling it in their bodies, and then helping them learn the skills for relaxation is so important. So great job. Ну, перш за все, хочу сказати, що ви супер, ви дуже добре спрацювали, тому що, бачите, так як я почула, він прийшов до вас з запитом про стосунки, і ніби так все було добре, все йшло добре, але зараз він уже почав відкриватися і говорити з вами про такі серйозніші теми, про свої серйозніші страждання, тобто це говорить про те, що він дійсно відкривається, і весь цей час ви працювали в правильному напрямку. Що б я робила, це, перш за все, розуміючи, що він все ще солдат, хоча є солдат, який знаходиться в безпечному місці, але в нього є флешбеки, то я би виявила, що їх тригерить, що їх починає.
на що він так реагує, на що він чує, чи на що він бачить, чи, можливо, на якісь певні новини, якісь звуки чи образи, тобто що саме призводить до цих флешбеків. Далі варто їх розділити між собою, ці флешбеки, і подивитися на те, що, можливо, ніби якщо розглядати кожен з них поодинці, то вони є не настільки вже і страшними, і оці тригери також, що вони не є настільки ж страшними. І також, дійсно, ви можете і далі продовжувати слухати його, вислуховувати всі його страхи, але паралельно з цим і пояснювати, що зараз він не знаходиться в тому самому середовищі, в якому він був. Так, він може знову туди потрапити, але зараз середовище, в якому він знаходиться, воно зовсім інше. Тому що військові, які перенесли травму, вони весь час очікують, що вони потраплять знову в ті ж самі умови, і з ними відбудеться знову те ж саме, що і було, ну, що з ними і до цього відбулося. Але вам варто його слухати і весь час повертати до того, що зараз він зовсім не в тій ситуації, в якій він був перед цим. Зараз це інше середовище, інша ситуація. І м'язова релаксація – це супертехніка, це чудово, тому що, будучи обізнаним з м'язовою релаксацією, тоді, коли у нього піднімається тривога, він може виділити, де саме в тілі у нього відчувається напруга, і далі релаксацію вже призвести себе до норми. Але дякую, ви все правильно робите. І чи нормально задати друге питання, чи я можу потім? Тільки коротенько, бо у нас ще Сергій, і час 3 хвилини залишилось. Давайте тоді Сергій. Окей, дякую. Thank you. Thank you. Да, добрий вечір. Я хочу розділити свої питання на, основне питання – це профілактика суїциду. Військовослужбовці накладають на себе руки, перше, перед виходом в райони виконання бойових дій, безпосередньо в самих районах під час ведення бойових дій, і вже коли повертаються із червоної зони. Оце 3 моменти. На безпосередній лінії зіткнення, із власного досвіду хочу сказати, що ніхто не проводить жодної роботи по профілактиці суїциду. Там воно і недоречно. Тобто залишається 2 випадки. Перед виходом на червону зону і вже коли військовослужбовець повернувся. Хоча і ще раз повторюю, що суїциди є перед, під час і після. Так от, моє запитання. Як краще, якою методикою зробити так, щоб запобігти цьому суїциду? Тому що, скільки я не проводив теоретичних тестів, вони себе не оправдують. Я для себе зробив висновок, що тільки спостереження і нагляд за військовослужбовцем можна щось приблизно предугадати. Дякую. So my question is about the prevention of suicide. And usually combatants committed suicide in 3 points. First, it is right before the deployment. Second point is during the combat action, in the combat action zone. And third, it is when they came back from the deployment. And I know that at the combat action zone, nobody is doing any kinds of prevention of suicides, but actually it's not in time being there. So we have only 2 points for this. So this is before the deployment and right after deployment. So can you please tell me what methods, what should we do for preventing these suicides? Because I made a lot of theoretical tests and I can say that they are not working, and only a good observation of the soldiers and like a good witnessing and contemplative of their behavior, it is something that can give us some knowledge about their state and their readiness for suicide. So what should we do for preventing the suicides? Yeah, this is a good question, because the prevention and being proactive on the front end of the deployment, and then at the end, really assessing their mental state and where they're at after. Very important. We do this in the United States prior to and then after a deployment. And I'll let you go, Ola.
Дякую за запитання. Так, дійсно, воно дуже актуальне і дійсно ви праві, що треба бути досить активним саме в цих двох моментах, тобто перед виходом на бойове завдання і після повернення з нього. І зазвичай ми в Сполучених Штатах проводимо певну таку активну підготовку, це перед виходом на завдання, і оцінюємо стан після повернення з завдання. So one thing that can happen is talking about suicide and really having the conversations, making it a conversation that is not avoided, being able to have training around recognizing signs, not just within themselves, but with their unit, with all of their teammates. І що можна зробити? Ну, перш за все, це я вже говорила про те, що треба підвищувати обізнаність, і варто говорити, створювати діалог на тему суїцидів, саме щоб це була розмова, про те, щоб не уникати цієї теми, а її обговорювати, і підвищувати у солдат обізнаність ознак суїциду як у себе, так і в своїх побратимів, тобто щоб вони вміли розпізнавати ознаки суїцидальності у людей в своєму підрозділі. And then on the backside, talking to them about what experiences that they have had. What did they go through? How have things changed? There's different assessments that can be provided also, because sometimes they come home and they don't think that they've been affected, when in reality, it's like the last question, it's going to take a few months for it to come out, and maybe the realization once the shock has died down a little. І також потім, після бойового завдання, варто з ними обговорити про те, що вони там пережили, через що вони пройшли, що змінилось в них, для них. І дуже важливо проводити саме оцінки за різними шкалами по закінченню бойового завдання, тому що дуже часто солдати, коли повертаються додому, вони навіть не усвідомлюють, наскільки на них вплинуло те середовище, в якому вони перебували, і власне оця адаптація, ніби повернення додому, вона може зайняти декілька місяців. So training, just keep talking about it and continue to make it a conversation, not something with stigma. I think creating more awareness is very, very key. Тому більше і більше навчань і різних тренінгів, говоріть на цю тему, і саме створюйте діалоги, саме розмови, для того, щоб зменшити оце поняття стигми. І я думаю, що це допоможе, і це буде ключовим моментом, саме оце усвідомлення і обізнаність в цьому питанні. And also that the suicidal ideation may look very different before they go into war versus after the war. So this could look very different from prior to the war and after. І також варто розуміти, що ці суїцидальні ідеї і суїцидальність, вона може зовсім по-різному виглядати до бойового завдання і після того, як солдат повертається з війни. Тобто це виглядає зовсім по-різному, і на це також треба звертати увагу. І буквально секундочку, але ж, вибачте, із мого власного досвіду, людина, якщо хоче це зробити, вона про це не буде говорити, вона це зробить. А і навпаки, якщо людина про це говорить, звертає на себе увагу, то це просто демонстрація або попитка, спроба зробити суїцид. У мене дуже було такі багато випадків. От все хорошо, раз і повісився, раз застрелився. Або навпаки, демонстрація і до кінцевого діла не доходить. Тому дуже складно. Yes, but from my own experience, the more a person is talking about it, the less is the readiness for doing it. And so the person who would like to commit a suicide, that person will not discuss it, he will just do it. And also I have a lot of soldiers who were talking about it, but it was just a demonstration, and probably there were just small tries of it. But there were a lot of soldiers who were talking that everything is okay, everything is all right, but then suddenly they are hanging up themselves or they are shot themselves. And also there were a lot of soldiers with big demonstration and conversations about it, but they never go to the very end.
Yes. So this is a good conversation because, and this is what makes suicide so confusing, is that when someone has followed through and completed a suicide, rarely are they showing symptoms, and it can lead a lot of confusion for many people because they want to understand why it happened, but they'll never understand. They want to rationalize. It's difficult to understand why they went through this. So more knowing that we can't prevent all suicides, but also the more education, the more talking about it. And if they do start to hurt themselves by cutting, burning, if there's self-harm going on, that means that they're at increased risk, and they're trying to feel something because generally they're numb. Так, дійсно, ви дуже правильно відкоментували, і саме тому питання суїцидів – це є настільки заплутане питання, тому що так, дійсно, багато є людей, які про це говорять, але не роблять, і дійсно багато є випадків, коли людина це робить раптово, і от оця раптовість, ніби несподіваність оцього акту суїциду, воно і робить саме поняття, саме питання суїциду таким заплутаним для всіх. І дуже часто дійсно важко зрозуміти причини, чому людина вчинила самогубство, або навіть і для самої людини досить важко зрозуміти, чому вона має ці суїцидальні думки. Але перш за все хочу сказати, що, на жаль, не всім суїцидам ми можемо запобігти, але варто про це говорити і говорити про це більше, тому чим більше ми про це говоримо, ми підвищуємо обізнаність взагалі з цього питання. І також ще важливо слідкувати за поведінкою, тому що буває так, що солдати починають з самоушкодження, починають різати себе або палити себе, припалювати. І це також говорить про те, що у цих солдатів значно збільшується ризик суїциду в цілому, тому що таким чином ці солдати хочуть відчувати бодай щось, тому що в цілому всередині вони є повністю онімівші. Дякую. Дякуємо, Ліз, за знову такий чудовий змістовний вебінар. So thank you very much, Liz, for the once again very useful and very informative webinar. Я лише частину побачив, але знову було приємно цю структуру, чіткість, послідовність. I participated only half of it, but it was a big pleasure for me to see once again this clear structure and this one step-by-step definitions. Thank you. Колегам ще хочемо сказати, що ми плануємо провести ще декілька вебінарів, і один із них буде якраз втрата в колі військовослужбовців. And also I would like to mention to our colleagues that we are planning to have some more webinars with Liz, and one will be about the loss in military, and one about CAMS. І Ліз нам також пообіцяла ще вебінар на тему CAMS-терапії. Супер, супер. І дякуємо, Ольга, за переклад. I understood that. And thank you, Olga, for your translation. Thank you. Thank you. І тоді всім тихого вечора. So I wish all of you a calm and peaceful evening. Thank you, everyone. Thank you so much. It's good to see you all. Thank you very much. Дякую всім. І знову була рада вас бачити. І до наступних зустрічей.